Фарби, не сваріться! Фарби зібрались в палітрі на парті. Поміркувати, чого вони варті? Кожна про себе розповідала. Я найкраща, червона сказала. Мною малюють квіти багряні, синії пишні, троянди рум'яні. Вишні малюють, а ще полунички, діткам малюють рум'яні щічки. Фарби обурились. Всі ми важливі. Хоч ми й різні, всі ми вродливі. В світі не тільки червоні є барви. Світ мальовничий, світ різнобарвний. Ось я, блакитна, барвінкове небо. А я жовтенька, сонечку треба. Я зелененька, це ліс і травичка. Я синя фарба в річці водичка. А ще волошки в стиглому житі. Гарно у світі барвистому жити. В світі такому щасливо живеться. В нім навіть дощик веселий сміється. Тож намалюємо літо квітчасте, чорну ріллю і ялинку лапчасту, сніговичка, який буде весь білий, і не сварімось, бо світ стане сірим. Подарунок від промінця. До нас у вікно промінець зазирає, мою любуненьку зі святом вітає, її у рум'яну щічку цілує і гарний іскристий перстеник дарує. А як той перстеник заніс він до хати, не бачив ніхто, бачив тільки мій тато. Весна. Як сонце заграло, пташки заспівали, у небі хмаринки гопак танцювали, бо дуже веселу весна має вдачу. Погляньте, чому ж це бурульки так плачуть? Березневий вітерець. Прилетів молодець, березневий вітерець. Дмухав, грався, пустував, потім гойдалку гойдав. Мою косу вітерець розчесав, як гребінець, та не зміг в мою косичку заплести червону стрічку. Модниця синичка. У синички дві маніжки, чобітки нові на ніжках, а на шиї три перлини, йде вона на іменини. Чобітки ти гарні взула, а дарунок де? Забула! Хазяйновитий ведмедик. Уночі сьогодні сніг ковдрою на землю ліг. В лісі снігові замети. Ведмедику, зараз де ти? Не знайшли твоїх слідів. Ти тут змерз і зголоднів. Та сказав нам вітерець, наш ведмедик молодець. Він зібрав собі для втіхи аж два лантухи горіхів. Діжка меду є в барлозі, не боїться він морозів. Покуштували. Ми на іменини свинці несли в кошику гостинці. І грибочки, і морквинку, бурячок, і капустинку. Сіли, щоб покуштувати. Вже нема що дарувати. Весела хмаринка. До нас прилетіла весела хмаринка, в ній крапелька кожна, мов чиста перлинка. Нас весело дощиком теплим умила, поля і сади досхочу напоїла. А потім швиденько помчала до річки, набрала іще 100 відерець водички.